Хто б міг подумати, що у владних кабінетах, де панує холодний розрахунок та здоровий глузд, є люди, що глибоко вірять в усілякі карти таро, знаки, гадалок та чародіїв. Здавалося б, у них є все. І влада, і гроші. Чого ж іще їм треба? Що деякі політики намагаються отримати за допомоги чаклунів? Нам вдалося відшукати справжнього чародія, який нерідко приймає у себе впливових клієнтів, та розпитати його про найпотаємніші бажання забобонних можновладців. Ми їдемо на Черкащину. Невеличке село, звичайна хата. Ого, у вас так много собак здесь? Господар запрошує в дім. Скрізь образи та простенькі меблі. Натомість хазяїн – людина непроста. Сергій Небога – чародій. Абсолютно, практично всі люди, які у мене бувають, вони всі люди теж віруючі. Ми їх часто бачимо по телевізору. Вони говорять дуже багато красивих речей, правильних. К сожалению, не роблять. Прізвищ не називає, але говорить, що його клієнти – мало не весь український бомонд. Прохання однакові – влада й гроші. Для того, щоб подвинути людину, не обов'язково нанімати кілера. Треба нанімати хорошого колдуна. Способів повно. Я вам розкажу один примір. Два чоловіка балотувалися на крісло мера. Один із політиків обратився. Не треба зурочувати самого політика. Для чаклуна вистачає родичів. Була проведена магічна робота у одного із конкурентів. Єдинственний син лежа в ванні, напився коньяка, заснув і банально утонув. Естественно, чоловік зняв свою кандидатуру. А ось славнозвісний будинок генпрокурора втікача. Магія в поміч у питаннях здоров'я. А у Пшонки, как мы с вами помним, у него были мощи, которыми он лечил различные части тела, там куда-то их прикладывал. И суд о карьерных справах. Наверняка Пшонка проводил какие-то обряды. Наверняка заключались, скорее всего, какие-то сделки. Наверняка люди сами были близки к этому. Святі мощі – річ дуже дорога. Виявляється, мрія колекціонерів. Кстати, це великий бізнес. Я знаю, що пальці святого Ніколая, там їх, по-моєму, наверно, штук 50. Тобто вони є в різних храмах, в різних колекціях. А це ще більш моторошна штука – лялька вуду. Чули про таку? А ось підлеглий колишнього мера Ужгорода чув. Раз ти мені подчиняєшся, все твоє сім'я може так пострадати. Пан Погорєлов відверто погрожує. Кукла Вуду. За повір'ям, через таку ляльку можна встановити зв'язок із конкретною людиною і через неї робити шкоду. Ноги на себе вказують. VIP-клієнтами можуть похвалитися багато українських чаклунів. У мене у самого гетто постійних клієнтів із Верховної Ради чоловік 20. Не будемо говорити імена і фамілії. До ворожок вони ходять таємно. Політики даже первого украинского эшелона этим пользуются с завидной регулярностью. Уявіть, розкладають карти таро, наливають віск у воду, запитують про таємне. Когда лучше организовать первый съезд партии, с кем лучше идти, значит, в первую пятерку, кого брать. Тож виборча пора жнива не тільки для політтехнологів, але й для працівників магічного фронту. Они, конечно, стараются каждый свой шаг каким-то образом просчитать и с помощью разных методов. И так они обращаются к социологам и к гадалкам. Ей особливо щедрі. У нас был такой один знакомый депутат со состоянием где-то около 250 миллионов долларов, вот, который там выбрасывал сумасшедшие суммы на подобного рода прорицателей. Там они его там, значит, по руке гадали, какие-то составляли, значит, там гороскопы. Гороскопы взагалі справа популярна у парламенті, доходить до смешного. Один из наших политиков, топовых политиков, рассказывал, говорит, что я пришел там к другому политику, который мне показывает гороскоп и говорит, вот это вот здесь моя звезда, вот здесь твоя, вот нам надо как-то объединиться, вместе вот союз создавать, на выборах мы возьмем, значит, тогда большинство. Виявляються, астрологи, маги та чародії у деяких депутатів, так би мовити, на зарплаті.
Есть, я знаю, депутаты, которые, ну, и вернее, я знаю своих коллег, которые работают у депутатов помощниками. То есть они непосредственно присутствуют с ним на каких-то совещаниях, какие-то командировки, поездки. Але на публику про це ніхто не говорить. Скільки в раді не питай. В астрологов не верю, в гороскопы не читаю. Я не читаю астрологічні гороскопи, а щодо знаків, ну, інколи можливо. Я считаю, что это удел абсолютно неуравновешенных, не самодостаточных и неуверенных в себе политиков обращаться к экстрасенсам. Ось вона, зала під куполом. Тут багато місць освятили. Про всяк випадок, навіть кабінет спікера. Ні, про мене ні. Енергетика у парламенті справді недобра. Тут і до ворожки не ходи. В реальності люди, які заходять під купол і знаходяться длительне время от в цій системі ненависті, вони всі знають, хто кого предав, вони кучу інформації негативно друг о другі знають. Вони в цьому засідають дуже довго. І тому у них дуже грубо. А віщунам тільки того й треба. Потенційних клієнтів вони помічають здалеку. Приміром, Віктор Ющенко. Дорогі друзі! Він завжди носив оберіг – старовинний мідний перстень у вигляді підкови. Якось Ющенко зізнався – цілував перстень після свого отруєння, прохаючи про зцілення. Чародії йшли до нього один за одним. Не то, що там два, там присказка, сотні там желаючих, що Віктор Андрійович, у вас таке будущее. І там, я думаю, очередь стояла таких предсказателей, які їм щось розказали. Другий вопрос, що вони це слухали чи ні, ну, скоріше всього, що ні. Тож, що роблять у політиці маги та віщуни? А ось що, нам вдалося з'ясувати, що особливим попитом вони користуються під час виборчих перегонів. Як кажуть, найняв чаклуна, і той начаклував кілька додаткових відсотків на виборах, а відтак і місць у парламенті. Або як вам магічна операція «Усунь конкурента на окрузі за допомогою ляльки вуду». Як це відбувається? Дивіться далі. Далі в інсайдері. Таємні ритуали президента-втікача. Навіщо в Межигір'ї розіп'яли птахів? Це такий обряд, коли людина тікає, щоб коли її піймали, щоб над нею не було самосуду. Скільки коштує передбачення політичного майбутнього? Пожертвування 2-3 тисячі доларів. А також армія чаклунів на службі у Володимира Путіна. На нього працює ціла команда професіоналів. Та магічний експеримент інсайдера. Уверенно скажіть, буде опозиція, буде жінка чорноволоса, буде жінка темноволоса. Як ми будували партію за допомогою екстрасенсів? Про все це вже за мить. Кадри радянської хроніки. За часів батька усіх народів Сталіна вірити дозволялося лише у світле майбутнє комунізму. У нас не прийнято відказуватися від ответственності. Я її приймаю. У Союзі не було ані Бога, ані чорта, але маги були. Це унікальні кадри. Єдиний раз за все життя в об'єктив потрапив Вольф Месінг. Эти унікальні кадри, зняті в 1943 році, довгое время хранились в архівах спецслужб. Він володів особливими здібностями, умів передбачити майбутнє і читати думки. На Энском аэродроме состоялась передача Красной армии самолета, купленного на личные средства профессора Вольфа Григорьевича Месінга. Якось Месінг віщував самому Сталіну. Сказав, завтра ваш син збирається летіти. Відмініть політ. Сталін відправив сина поїздом. А літак його рейсу наступного дня розбився із хокейною командою ВВС на борту. В катастрофі не вижив ніхто. Відтоді Сталін довіряв Месінгу як нікому зі свого оточення. І не раз використовував його дар для потреб радянської розвідки. Дійсно, дуже сильний був в відношенні видіння мислі. Він боялись чого? Не то, що він предскаже, а то, що видить мислі. Він читав мислі, він телепат був сильніший. Звичайно, у Радянському Союзі магія була під забороною. Комуністичні ідеали не дозволяли говорити про якусь там ізотерику. Але кожний генсек Радянського Союзу потайки порушував табу. Вони постійно звертались, щоб знати, що буде з ними. І так аж до початку 90-х. Радянський Союз на межі краху. Перестройка, коли там з'явилися Кашпіровські, значить, там різні там Ванги і тому подобне, вони стали печататися, вони стали з'являтися активно на телеекране.
Минута другая, и мы приступим к окончанию. Это происходит потому, что когда ломается одна эпоха, идет переход в другую, у людей всегда начинается стресс, появляется неуверенность в завтрашнем дне. Цієї впевненості шукають у прогнозах астролога Глоби. Маг, чародей, волшебник и ученый Павел Глоба! Лікують НРС під пильним поглядом Кашпіровського. Приносять трилітрові банки до телевізора, а Ланчумак переконує, що перетворює звичайну воду з крана на цілющу. Сидить очкарик по ту сторону екрана, мовчить, вводить руками, а огромне кількість людей виздоравлюють, уходять болезні. І от на мої сеанси садилось порядка 150-200 мільйонів чоловік. Ну, вся страна. І з того часу мільйони вже давно прозріли, але минула слава підкидає йому клієнтів і досі. Підніміть руки, отак, закройте очі і прислухайтесь к своїм відчуттям. От я зараз лечу, і огромне кількість тих, хто сидить у телевізору, почувствую ще. Тоді, у 90-ті, Чумак був справжньою зіркою. З його славою могла конкурувати хіба що Алла Пугачова. Мене узнаєте, моя маєстра. Сядьте поудобні. Закройте глаза. Начни. Сьогодні він трохи змінив спеціалізацію. Згідно із вимогами часу. Іноді і просматриваю, і чувствую це будущее. Правда, майбутнє він бачить виключно так, як розповідає російське пропагандистське телебачення. У нас все хорошо. І з правительством буде хорошо. Несмотря на які санкції. Взагалі, політичні прогнози – справа куди більш рентабельніша від цілительства. Особливо під час виборів. Пожертвування були приблизно на рівні там, где-то 2-3 тисячі доларів. Гонорар за влучне пророцтво. Уже був готовий прогноз, чаще всього. Чека просили просто озвучити. Такими псевдопророцтвами можна легко маніпулювати. Ті ж представники партії регіону дуже активно використовували таких же предсказателей там і в Криму, і на Донбасі. А це президентські вибори 2010-го. Головні конкуренти – Янукович та Тимошенко. Дуже популярний на той час Павло Глоба передбачив президентство Юлії Володимирівні. Юлія Володимирівна Тимошенко може стати руководительницею цілого государства. Многие астрологи не раскручены, и вот он скажет, например, что будет следующим президентом женщина. Ну, его там не сильно послушают. А вот Глоба, когда он был известен, то это вот так, Прогноз метра, щоправда, не здійснився. Але ж помилився не він, а зірки. Ну, нам хочеться вірити. Ну, є в інтернеті зараз замечательний термін – вангувати. Я вангую, що все буде добре. Да? Слово «ванга», да? Предсказано. Ще хороший – «Пострадамус». Там на старофранцузькому непонятні ці катрани, які можна трактувати, ну, як угодно.